Ну, десь когось там окружили, там щось десь побили та компанія. Ні, не в такому. Ні, тоді я пішов. Що розказати, що загинули наші люди, і то даремно загинули. А що саме от там трапилося? Ну, як що трапилося? Оточили їх та й нищили наших людей. От, замість того, щоб прислати сили, щоб підтримати людей, то влада наша прохлопала це все. Цю подію, чесно кажучи, важко мені щось сказати, бо в мене геть зовсім були інші на думці. Ну, звісно, бойовики. Як про них ще можна казати, якщо вони обстрілюють? Якісь нормальні слова можна сказати, якщо вони обстрілюють мирних мешканців? Знаю, скільки людей там загинуло. Не сотні, а може й тисячі. Все це добре знаю, що це було... Якийсь договорняк був, домовилися і зробили це з нашими людьми. Ой... Це ті події, які от у коридором виходили наші? Це Іловайський котел. А, це Іловайський котел. Ні, не можу вам пригадати зараз. Я такого нічого не знаю, бо в мене дуже проблеми є такі, що я своїх проблем не можу перечистити. Так що я не можу. Щоб я щось там запам'ятала, то такого не було. Тобто в мікроавтобус розстріляли? Розстріляли сепаратисти мікроавтобус, погибло багато людей. Ніхто неізвісно, хто розстріляв. Але найголовніше, що такі мирні люди, от це найпечальніше, що у всіх цих подіях крайніми оказуються гражданське населення. Це найстрашніше. Ну, тому що кожен день якісь інші події. І вже це, що було, відходить якось, на, як то кажуть, на задній план, вибачте. От, а вже живеш тими, які бачиш сьогодні, вчора бачив. Більшість людей тільки хочуть, мабуть, щось отримати для себе, щоб їм було комфортно жити. І не задумуються про якісь глобальні події. Просто-напросто вже, мабуть, як, знаєте, люди устали. І немножечко вже це... Хотят позитивных каких-то эмоций. Уже себя просто люди защищают от негатива, скажем так.